Іран відправив приблизно 400 балістичних ракет класу Земля, земля до так званої Росії. Про це повідомляє Reuters із посиланням на шість джерел, включаючи три іранські. Це стосується постачання близько 400 ракет з родини Фасе, 11.0, включаючи так звані гіперзвукові «Золфаха». Перша версія «Фасе» Одинадцяти має військовий блок вагою до 650 кілограмів і може пролітати відстань до 300 кілометрів в той час, як друга має блок вагою до 580 кілограмів і радіус дії до 700 кілометрів. Проте ці дані отримані з відкритих джерел. Поставки розпочалися на початку січня, і щонайменше чотири партії ракет вже були відправлені, очікується, що найближчими тижнями їх буде ще більше. Слава Україні, ставте лайк. Коментар підтримайте канал Гривнею. Деталі в описі до відео.